Добрий день, до вас звертається Грицак Вікторія. Початку війни у нас було масове вторгнення росіян. За цього нам прийшлось евакуюватися в місто Кривий Ріг Дніпропетровської області. Найстрашніший початок війни було, коли вони почали знущатися над жінками, чоловіками, виймати телефони, документи. Я до війни працювала бухгалтером. У мене мама 71 рік. В неї тут случилося 2 інсульти. Донька 13 років. Вона дуже переймалася, що почалася війна. Дуже психічно на неї це повлияло. Мама тепер в мене лежача. Державну допомогу ми не отримували. Пільги також не отримуємо. Що я хочу ще сказати? Хочеться, щоб війна ця скінчилася. Побистріє. Нам зараз дуже важко. Я ніде не працюю, доглядаю маму. Я дуже сподіваюся, що ви мені допоможете фінансово. Нам потрібно платити за квартиру, яку ми маємо, за комунальні. Також потрібно мамі на ліки, на памперси, медичний осмотр теж потрібно. Так, я бажаю, щоб швидше скінчилась війна. Бажаю, щоб ви нам допомогли.